Здравствуйте, шановні вінничани! Сьогодні ми поговоримо про найбільш актуальне питання, яке турбує майже кожного з нас. Це COVID – коронавірусна хвороба, а безпосередньо про його наслідки. Наслідками перенесеної коронавірусної хвороби можуть бути задишка, гіпертермія, болі в грудях, болі в області серця, болі у спині, депресія, апатія, безсоння, головні болі, болі у м'язах та суглобах. Навіть ці симптоми можуть зберігатися після закінчення гострої фази хвороби. Гостра фаза хвороби триває від 2 до 4 тижнів. Але постковідний синдром, або як його ще називають, довготривалий ковід, може зберігатися протягом 3-6 місяців. І, до речі, постковідний синдром був унесений у міжнародну класифікацію хвороб і являється вже затвердженим. Якщо ви відмітили у себе появу таких симптомів, або, як правильніше сказати, збереження їх після перенесеної гострої фази, будь ласка, не ігноруйте ними. Зверніться до свого сімейного лікаря чи до терапевта, пройдіть спектр аналізів і обстежень, які будуть назначені лікарем, до встановлення діагнозу. Тому що на фоні після перенесеної коронавірусної хвороби можуть виникати і нові симптоми, нові скарги. Можуть проявлятися нові хвороби, які раніше сиділи тишком і не проявляли себе. Дуже часто ми виявляємо і початкові прояви онкологічних захворювань. Тому, будь ласка, не ігноруйте. Такі проблеми, як депресія, безсоння, дуже виснажують людину. Людина не може повноцінно працювати, і робота є неефективною. Любі вінничани, не ігноруйте своїм здоров'ям та здоров'ям своїх рідних. Бережіть себе, прислухайтеся до себе і будьте здорові!